Олександр та Аліна разом 2 роки. У день міста в їхній родині з'явилася перша дитина. Пологи були непростими, тривали більше 30 годин. Води відійшли, а схваток не було, тому прийшлося зробити кесарево. Ну нічого, у нас зато родилась така прекрасна маленька доченька. Назвали донечку Майя. Таке ім'я новоспечені батьки обрали, щойно дізналися про вагітність. Народжувала пара удвох. Партнерських пологів не злякалися. Мені, чесно, було не страшно. Мені страшно за сім'ю було. Я не мог просто його залишити. День міста став днем народження не лише для Майї. 8 вересня у пологовому будинку №1 з'явилися на світ іще 3 немовлят. Загалом 2 дівчинки і 2 хлопчики. Однак по Дніпру статистика не така рівномірна. В этом году по городу Днепру родился 21 ребенок. Это 13 мальчиков и 8 девочек. Начинали с вечера, родили утром рано. Потом были, которые начинали рано, уже после 12 родили в течение дня. Были те, которые поступили к нам в течение дня и родили, успели до 12. Были разные. Были таковы роды, которые начинались в этот день, а закончились уже на следующий утро. Немножко обидно женщинам. Цьогоріч народжуваність у день міста невелика. Рекорд останнього десятиріччя – 52 дитини. З 2009-го міський бюджет Дніпра виділяє фінансову підтримку мамам, що народили у свято. Поначалу це було 5 тисяч гривень, в цьому році 8 тисяч гривень отримала кожна сім'я. Цей сертифікат в них залишиться як пам'ять, що вони народили у день міста. А буде розпорядження мера і як матеріальна допомога, вона зайде до них на почтове відділення по місту їх прописки. За 10 років моніторингу пологові будинки вже назбирали архів цікавих історій. В прошлом году была двойня, поэтому семья получила сразу же на 2 діток. В прошлом году рожала девочка, которая дважды попала родить на день города. Тож далі місту нових рекордів, а батькам здорових і щасливих діток. Юлія Бублик, Олександр Височин, новини 9 каналу.